що ви сьогодні завітали до нас. Зараз декілька слів надамо різним людям, які ви поділилися своїми думками, враженнями про виставку. Пізніше я трішечки вже, в принципі, розповім, що виставка в нас діятиме місяць. Час, тут написані умови, як можна ці фотографії світлини замовити і далі розповсюдити. Ми найбільше ми просили, звичайно, щоб про виставку якомога більше пішов розголос. Теж помандрував багато по світу, і хочу зазначити те, що Руслан бачить мить, з якої складається наше життя. Цю мить можна, на відміну від відео, довго розглядати і домислювати, і бачити кожному в кожній фоці своє. Вони, от, якщо подивитися кожного окремо взяту фотографію, вони всі наповнені якимось потаємним смислом. І в цьому сенсі Руслан як фотограф мені дуже подобається. Недаремно тримаю книжку, коли я проводжу багато лекцій з дітьми, коли я говорю про мрії, про певні певну мету, певний етап життєвий у дітей, у людей. Я задаю питання, що в мене в руках книжка? І всі там здогадки міркують. Я кажу, це моя найулюбленіша книжка. Мені з нею ніколи не сумно. І коли б я не відкрив на якійсь би сторінці, я завжди занурююся і вже я думками в цій книжці. Мало хто відповідає правильно, це «Атлас», це моя найулюбленіша книжка, власне, з цим польським «Атласом». Коли я вже закінчив другу вищу освіту в Польщі, почав інтенсивно мандрувати. Це якби талісман оберіг, він по суті завжди зі мною. І це, власне, моя була давнішня давня така мрія – подарити Луцьку, лучанам, людям небайдужим частинку тої творчості. Можливо, власне, це мікрончик тієї миті, які я, власне, пережив особисто. І мені хочеться, щоб ви розділили хоч частково цю радість і цю перебування, власне, і зі мною. Таким самим чином ми хочемо привернути увагу нашої громади, нашого суспільства, наших меценатів. Ці роботи можна придбати безкінечно, скільки хочете. Ціна символічна, ціна доложна. Ціна благородна для благородної справи, для того, щоб підтримати бійців, всіх моїх загиблих. Якщо зайдуться нові Магеллани, Колумби, Лучани,